Друзі, свобода існує, і вона живе в горах, так стверджують ті, хто підкорює вершини. Де цього навчитися у Тернополі і в кого цього навчитися? Будемо про це говорити прямо зараз. Я піду в далекі гори. Я піду. Я не буду підспівати. А не полізу, бо ще лізати і лазати не вмію. Але, може, скоро навчуся. Так. Друзі, друга наша гостьова рубрика буде саме про скелі, буде про альпінізм. І спілкуватимемось ми із альпіністом та скелелазом, засновником гірського клубу «Тернопіль» Юрієм Павкіним. Пане Юрій, доброго ранку вам. Вітаємо вас у студії «Файного ранку». Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що погодились на наше запрошення. Дякуємо, що в понеділок, вже о 8-й годині зранку, ви активно готові ділитися. Ми довго домовлялися. Так, ми трохи довго домовлялися. Але воно того варте. Але воно насправді того варте, бо ми хочемо, аби тернополяни знали, що тепер у Тернополі можна ще й подертися по скелі. Видертися на скелі, так. Насправді, в першу чергу хочемо вас запитати, з чого розпочиналася ваша історія такого альпінізму, так? Історія видертися на вершину. Коли мене питають це запитання, я завжди розказую смішну історію. Кажу, якби не альпініст, я міг би бути нормальним інженером. А так зустрівся з альпінізмом і вся життя пішла не так, як мала би бути. Це ваше дуже чудове почуття гумору. Так, я вчився в політехнічному університеті і була об'ява, що їдемо в печери, тут було таке запрошення на такої акції. Я пішов, ми з'їздили в печери, виявляється, це були гірські туристи, які далі запросили відвідати їхній клуб, і все з того пішло. Я прийшов в клуб, і буквально наступний рік я вже зробив своє перше сходження на Ельбрус. Це, до речі, який рік був? Ой, це було так давно. Це було в 82-му році. Фактично, це було 38 років назад. Це дуже давненько, так. Це 38 років, ой-ой-ой, що могло вже і статись, скільки гір могло вже підкоритись, але про це згодом, про це розповісте. Одразу ж після того, як ви пішли, так би мовити, в цю подорож гірську, у вас від того моменту нічого не змінилось, гори у вашому житті – це невід'ємна складова. Так, воно так мене просто, як то кажуть, прийняло до глибини душі, я просто закохався в це діло і вже не міг. Навіть були моменти в 90-х, коли, там, як то кажуть, ні роботи, ні грошей, ні можливості, все рівно ми їздили і все рівно робили якісь сходження, і навіть після цього, ну, деколи були такі моменти, а може все, може вже досить, там і дружина, і діти, все. Але це було так вражаюче, так мені хотілося все це робити, що до сих пір воно мене не відпускає. Це те, що з вами по житті. Знаєте, є багато людей, які мріють видертися на якусь вершину, підкорити якусь вершину. Але я переконана, думаю, Михайло зі мною теж погоджується так, що для цього потрібна певна підготовка. Не можна одразу на стрімку вершину видертися, коли ти абсолютно нічого про це не знаєш. Тому що в першу чергу потрібно дбати про своє здоров'я і життя, зрештою. З чого потрібно починати? Якщо хочеш підкорити вершину. Так, ну, зараз все помінялося. На даному етапі альпінізм взагалі став такий різноманітний, з нього вийшло стільки видів спорту, як скелезіння, людолазіння, дрейтулінг, різні такі от. І, скелезіння – це вид спорту? Так, скелезіння – це вид спорту, який вийшов з альпінізму. Це якби частинка, скажімо, альпінізму, яка відокремилась зараз в сучасному етапі, як повнокровний якби спорт. От. А для того, щоб здійснити сходження, зараз і, можливо, і не дуже потрібно багато знати. Тобто існує зараз така течія, коли людина хоче зайти на якусь гору, навіть на Еверест, і в нас звертаються певні фірми, його буквально навчають там умовно за 3 дні, і він з гідом, але з гідом професійним, піднімається на Монблан, Ельбрус, Еверест і будь-які гори. Доволі такі солідні вершини. Так. Такі... Тобто ці гори, як правило, не є дуже складними технічно, як Говерло, але дуже високі. І є певні складності. Гід навчає буквально за 3 дні основним моментом, і можна робити сходження. Але якщо говоримо про справжній альпінізм, технічний, коли ми самі зможемо підніматися, звісно, то треба навчання.
Власне, днями не обійдеться. Так, власне, знаємо, що один із таких просто панічних страхів і непоширені є страх висоти. Чи можна, навчаючись альпінізму, чи можна за допомогою тренера і певного такого курсу вишколу позбутися цього страху і все ж таки підкорити свій страх і стати володарем? В народі кажуть, клин клином. Можливо, так. Взагалі страх – це гарний рефлекс людини. У нас кажуть, що не боїться тільки якби дурень. Mm-hmm. От він допомагає нам вижити. І страх – це нормальне відчуття. Коли курсанти в мене на курсі кажуть, мені страшно то, я кажу, добре, мені так само страшно, але ми боремося з тим. І оця межа, грань, коли ми перемагаємо свій страх, свої якісь там фізичні можливості, це є саме цікавий момент заняття скалезінням і альпінізмом. Mm-hmm. Пане Юрію, де у Тернополі можна навчитися лазити? Вилазити на скелі, так? І з якого віку це можна вже розпочинати робити? Ну, щоб почати, якби, займатися, умовно, скажімо, скелезінням, а перспективні альпінізмом, треба почати з чогось. І я всім рекомендую прийти до нас на тренажер. У нас на Ватрі є скельний тренажер. Угу. Це такий імітатор. Власне, мова йде про гірський клуб Тернопіль. Так. І там є скельний тренажер, він достатньо гарний, такий стильний. І там можна почати свої перші, якби, клаймерські, якби, вміння. Відточити або набути. Тобто ми всі приходимо, там займаємося, потім виїжджаємо на скелі, ну, треба певне навчання ще пройти, щоб вміти страхувати, і потім наступний крок – це вже альпінізм в великі гори. Тобто все по кроках. Тобто якщо ми дійсно хочемо навчитися, не просто зайти або щось нас завели на якусь гору, ми маємо пройти дуже-дуже багато навчань. Етапів. Так. Власне, для тих, хто вже знає чи ходить, а не є секретом, що цей вид спорту потребує певного екіпірування, потребує певного відповідного і взуття, і одягу, і не тільки окремих елементів. Так. Аби займатися альпінізмом і скелелазінням у Тернополі, яке обладнання, спорядження потрібне новачкам, які вперше приходять у клуб? Ну, для тих, хто перший раз приходить, у нас є якісь необхідні мінімальні спорядження, ми можемо це дати, вони мають попробувати. І в перспективі, якщо вони дійсно хочуть далі займатися, їм треба буде якби, придбати своє. Необхідне спорядження треба там брати і купляти в спеціалізованих магазинах. Ну, я ніколи не рекомендую десь там на Оліксі брати або з рук, тому що це спорядження, яке відповідає певним якби стандартам, так, вимогам. Ми користуємося тільки стандартною продукцією, яка відповідає там європейським нормам, сертифікатами обов'язково. Це висока безпека. І ці магазини існують в Тернополі, по Україні завжди можна в тих магазинах придбати щось. Так. Правда, ціна, вона, як то кажуть, топові якби речі, як завжди, дорожча. Це зрозуміло, так. Які середні чи дешевше. Якщо говорити про гендерну складову тих людей, які займаються власне в вашому клубі, вчаться так підкорювати скелі, більше все ж таки дівчат чи хлопців, чи якось рівноцінно? Ну, звісно, більше хлопців. Mm-hmm. Дівчата, кажуть, не виживають. Не жартую. От, приходять, звісно, дівчата, але дівчата, якби, не так багато їх. От, це, напевно, саме відважні, які хочуть займатися, і я завжди кажу, в людині має бути щось таке, якийсь вогонь. Стержень. Да, стержень. Тобто буває, прийде людина, як то кажуть, від Бога. От кожній людині дано різний рівень якби вміння і на початку. Один зразу полізе по скелі, а другому треба там не знаю скільки пропрацювати, щоб почало получатися. І дуже часто в кого менший рівень початковий, він більше вмотивований і він хоче цим займатися, чим той, який, як то кажуть, Бог дав йому найбільше вміння. Абсолютно точно. Так. Власне, на початку я так підмітив, що за 38 років вашого скалелазіння було чимало підйомів, було чимало звершень. Як можете проаналізувати цікавість громадян до скалелазіння, власне? Чи є якась динаміка і що зініціювало відкрити все ж таки цей клуб у Тернополі? І скільки часу він вже, до речі, активно функціонує, так би мовити? Ну, якщо так скажемо про клуби, то це, наприклад, мій вже, можливо, третій клуб, в якому я приймав участь, є головою. Ці клуби тягнуться ще з Радянського Союзу. От, і по різним причинам вони там закривалися. І це останній цей клуб наш існує з 2004 року. І ми його разом створили з ініціаторами, скажімо,
мандрівниками і ті, хто хотів займатися. От. І якщо говорити про зацікавленість, ясно, що вона напряму пов'язана з ситуацією в країні. Чим більше комфортна ситуація, тим більше розвиток і зацікавленість. Mm-hmm. Особливо, скажімо, останнім часом, скажімо, там років 7-10, якби спостерігається такий підйом молоді зацікавленості в екстремальних видів спорту і взагалі здорового способу життя. Це круто. Да, це просто дуже, я дуже задоволений з того приводу. І, напевно, в нашій сфері і ще відкриття якби безвізу, це спонукало то, що зараз буквально з того моменту ще одна хвиля пішла. Mm-hmm. Розвитку, тобто нам стали доступні гори альпійські. Якщо раніше була це ціла пригода достати візу там і поїхати в Альпи, то зараз ти просто сідаєш і їдеш. Вільно, абсолютно так, доступно. Так, так. Ваша мрія. Мрія рожева, чи ну, не рожева, а просто мрія ваша. Ну, мрій таких багато, але найбільше можливо мрія, щоб наша справа, скажімо, альпінізм, скалезіння просто жила далі, нікуди не згубилася, і наступна генерація, покоління людей приходила до нас, лазили і отримували то задоволення і ті емоції, які ми отримуємо, виїжджаючи в гори і займаючись нашим видом спорту. Круто. Ви знаєте, людина, яка навчає чогось інших, це своєрідний ментор, та? Це своєрідний такий наставник. І бувають такі моменти, що хтось просто під час певної такої перешкоди, здається, опускає руки. Як ви мотивуєте? Як ви переконуєте, що не здавайся, такі якісь мотиваційні речі говорити? Ну, завжди я про це кажу, що особливо в сфері скалезіння дуже гарний приклад, що є різні категорії складності. Тобто є складні скелі і є легкі скелі. Наприклад, професіонал, який лізе, він дуже складний лізе. Там, якщо взяти по категоріях нумерації, там, скажімо, 8-9 категорій. Mm-hmm. От, а початківець лізе 5-6. Mm-hmm. І саме головне, що вони і початківець, і професіонал виходять на свій ліміт. І от, власне, на цьому ліміті починається боротьба. І я розказую, що мені так само важко, я так само не можу, я страждаю, я плачу, там кажу, от не можу пролізти. Ну, на них все все ж таки. І новичок те саме робить, у нього всі ті самі. І, власне, це нас об'єднує і новичка, і профі, що ми виходимо на свій ліміт, і ми пробуємо цей ліміт відштовхнути. Тобто ми, як передня ланка людства, пробуємо відштовхнути цей ліміт свій, підняти планку. Нашу планку людей. Зрозуміло, що вони відчувають в такому випадку так. Впевненість і підтримку. Так, вони розуміють, що ми всі боремося, і мені тяжко, і мені тяжко, і ми перемагаємо це от труднощі разом. Я більш як впевнений, що бували моменти, коли іноді щось йшло не так. Чи навіть на етапі підготовки у клубі, чи вже при виході на саму скелю. Коли трапляються непередбачувані випадки, чи якісь травматичні, чи доволі часто вони трапляються, і що найстрашніше було? Ну, які ризики взагалі, з чим можна, так, аби ми повністю бачили картину, щоб розуміти ризики? Якщо описати скалезіння, можна сказати, найбезпечний вид спорту. Він, він зовсім не травматичний, і він якби, в футболі набагато більше травм і всяких пригод. Скалезіння дуже безпечне, тому що ми лазимо по безпечних скелях, які вже обладнані. І незважаючи, скажімо, такі там вражаючі, можливо, те падіння, польоти, вони все спрогнозовано, це як акробати в цирку. Ми завжди вони це відпрацьовано. Відпрацьовано, і кожна людина, яка займається, вона вміє якби зірватися і там красиво полетіти і зависнути на мотузці. Там все надійно, всі наші страховки стаціонарно пробиті, і якщо ти не зробив якусь фатальну помилку, то все. Ти можеш бути певний, що так, з тобою так, все просто буде. Може люди думають, що це так круто, так, ну, дійсно круто, ми якби робимо такі рухи, які роблять атлети і в циркові номера, от можна сказати. А що стосується альпінізму, альпінізм це вже, скажімо так, я називаю 50 на 50. Ну, в смислі, там так само все надійно, але коли ти лізеш вгору, ти завжди цю страховку ти робиш сам. Вона якби мобільна. Один страховку робить, а другий за ним лізе, знімає ту страховку. Ось і це мистецтво, майстерність людини правильно організувати страховку. Плюс всякі, скажімо, об'єктивні небезпеки, так звані, це лавини, камнепади, низька температура, висота, гіпоксія, випромінювання. Все це дуже багато чинників, до речі. Дуже багато, так. І
ми це оминаємо своїми знаннями. Ми знаємо, де ходити можна, де це лавинний схил, а де лавинно-небезпечний схил. Абсолютно. Так само ми знаємо, що там, коли гроза і блискавки, на гребені розташовуватися не можна, тому що весь розряд піде по вершині гребеня, треба спускатися вниз. Ну і так далі, багато всяких. Тобто альпінізм – це великі знання, ґрунтовні, які просто за три дня не даються. Пане Юрію, пропоную усім нашим телеглядачам, які нас зараз дивляться і думають, як це круто, я теж так хочу, розказати, куди звертатися, куди заходити, аби проконсультуватися, так, стосовно скелелазіння, аби записатися у ваш клуб. Можливо, є інтернет-ресурс, де можна отримати всю потрібну інформацію. Так, є інтернет-ресурс, у нас якби дві наші сторінки, називається Mountain Climbing Club тернопільський. І чат так само, такої ж саме назви. В чаті ми вирішуємо всі робочі питання, а в сторінці просто загальна робота клубу ведеться. Тобто можна звернутися туди і щось запитати, якщо треба. Ми сучасні люди користуємося всім цими якби напрямками. І також можна безпосередньо прийти на скельний тренажер в спорткомплексі Ватра, Березовиця теж, і там запитати або просто подивитися і оцінити свої можливості. Так, одразу. Для тих телеглядачів, які не встигли записати, куди звертатися, чи як знайти сторінку у Фейсбуку, пишіть в коментарях, ми обов'язково залишимо посилання. Насамкінець коротеньке питання ще якраз до того, що знаємо, що є екстремали, яким, ну, будемо говорити відверто, море по коліна, які не зважають на всякі пересторови. Що порадити таким шибайголовам, які, можливо, без підготовки чи хочуть зайнятися таким видом спорту, щоб вони не ризикували, щоб вони перш за все цінували своє здоров'я? Ну, тут якби два підходи є. В світі є одинаки, які у нас теж лазять. Так, і так. Один з них, скажімо, американець Алекс Холнальд, здійснив якісь сходження недавно на вершину «Ель Капітан» в Америці. Йому навіть і фільм був зроблений, і йому навіть Оскара вручили за цю роботу. Серйозно? Він дуже екстремально небезпечний, якби, сходження. Але він зробив. Одинак? Одинак, соло, без нічого, просто фрі-клаймінг зробив. Ага. От. І я скажу так, що людина, яка збирається зробити соло-сходження або якийсь сольний проєкт і все, вона на це вага. На одну Терезу вона ставить своє життя, а на другу – досягнення. І кожен сам до себе вирішує. Що для нього в пріоритеті? Так, що для нього в пріоритеті? Друзі, вирішуйте, що для вас в пріоритеті. І якщо вагаєтесь досі ще, чи йти, чи не йти, ми ваші вагання якось трішечки скасуємо, і ви маєте вже всю повну інформацію. Юрій Павкін, засновник гірського клубу «Тернопіль», альпініста, скелелаз. Тож, якщо ви хочете стати також частинкою підкорювачів гір, приєднуйтесь.